недавно був випадок в Нововолинську. Журналіст інтернет-видання знімав територію якогось заводу, поряд охоронці на нього напали, забороняли йому знімати. Ну, він це виклав, звернувся в МВС, і ці кажуть, він не є журналістом, він не є засобом масової інформації, він є засоб масової комунікації. Відповідно, він не підпадає якби, під ті закони. Тобто... Ну, засоби масової комунікації – це взагалі цибятина МВС, воно в законодавстві чітко написано в законі про інформацію, що таке ЗМІ, і, в принципі, якщо нормально подивитися на це визначення, воно покриває все. Тобто, насправді, те, що в законі написано засіб масової інформації, це засіб для поширення, грубо кажучи, масової інформації. А в який спосіб воно поширення? Там, на вулиці, чи це буде через інтернет, немає значення. Тобто тут, насправді, з МВС проблема в чому? Вони не розуміють 171 статті Кримінального кодексу, яка говорить, власне, про відповідальність за напад на журналіста. І вони не розуміють, яким чином ідентифікувати журналіста.